Усім привіт, друзі! Хочу вам показати дуже класну трикотажну таку базову футболку для хлопчика від бренду H&M. Вона ідеально підходить для літніх днів, іде ось в такому класичному білому кольорі і зверху має класні літні принти. Матеріал дуже м'який та приємний на дотик, адже в складі у нас лише 100% бавовни, тому вона буде м'якою до тіла і не буде парити у літні дні. Маємо короткі зручні рукавчики та зручний круглий виріз головини, який легко тягнеться, тому не буде проблем. З одяганням. Ззаду йде просто біла, вже без принтів, і всередині та сама бавовна буде м'ягесенькою для тіла хлопчика. Дуже класна базова футболочка, яка ідеально підходить для щоденних прогулянок, тому що вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на сайт iLoveMommy.com.ua в таблицю розмірів. Вдалих покупок!